У Києві відбулося підсумкове публічне обговорення перспектив реалізації в Україні ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд», який план дій потрібен Україні, в результаті якого зібрано та систематизовано більше 150 пропозицій від громадськості, органів місцевої влади та активістів. Україна однією з перших підтвердила свою зацікавленість у реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд», заявивши про приєднання до неї ще у 2011 році. Наразі до партнерства приєдналося ще 65 країн. «Партнерство. Відкритий уряд» – це міжнародний проект, започаткований з метою об'єднання зусиль урядів країн-партнерів для виконання зобов'язань щодо підвищення доступності інформації про діяльність державних органів, залучення громадськості до формування та реалізації державної політики. За дорученням прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, реалізація ініціативи в Україні координується міністром Кабінету міністрів Остапом Семераком. Відкриваючи засідання, Остап Семерак зазначив, що метою проведення круглого столу є обговорення шляхів впровадження принципів відкритого урядування у діяльність органів виконавчої влади. Для нас пріоритетними напрямками, основними напрямками – це є боротьба з корупцією і запобігання такому ганебному явищу, як корупція. Пріоритетним завданням ставимо для себе залучення громадськості до формування і реалізації державної політики. Доопрацьований за підсумками обговорення проект плану заходів буде затверджений Кабінетом міністрів України.